Більш як 1000 жінок отримали допомогу. Все завдяки «Вона Хаб Дніпро». Кар'єрному проєкту вже рік. Весь цей час для учасниць організовували консультації, тренінги та курси. Відзначити річницю вирішили ярмарком хендмейду, похизуватися своїми виробами та задонатити на автівку для бойових медиків зібралися жінки, які змінили своє життя завдяки благодійному проєкту. Більше подробиць у нашому наступному матеріалі. Олена з однорічною донечкою втекла з рідного Бердянську на початку війни, коли окупанти були на підступі до міста. З собою взяла лише найнеобхідніше, лишивши звичне життя та невеликий бізнес з виготовлення м'яких іграшок. Ще довго після переїзду не могла сісти за швейну машинку, пригадує жінка. Надихнула її до роботи донечка. Вирішила створити сукню до дня народження малої. Вийшло вдало. Зробила ще кілька на замовлення. Тоді дізналася про «Вона Хаб». Я відвідала курси там, основи швейної справи, і все, я там поселилась. Мені запропонували приймати участь у грантовій програмі на 30 тисяч. Я погодилася, підготувалася добре, прийшла, виступила, і через декілька днів мені сказали, що я отримала. Отримані кошти Олена витратила на власну справу. У майбутньому планує створити особистий бренд. На ярмарку привезла сукні власного виробництва. На ці гроші, які отримала, закупила обладнання. Це була швейна машина промислова, парогенератор дуже класний, який я завжди мріяла, і дзеркало для того, щоб можна було знімати контент. На ярмарку продає шкарпетки, капелюхи власного виробництва і Тетяна. З початку повномасштабного вторгнення жінка кардинально змінила своє життя. У минулому вона аналітик комп'ютерних систем. Щоб бути поряд з дитиною у важкий час, звільнилася з роботи. Сидіти склавши руки жінка не змогла, почала в'язати. Я дитині не знайшла потрібного розміру, якості шкарпетки, вирішила це почати робити сама, і це переросло у щось більше, ніж просто хобі. Почала підбирати гарні матеріали, вчитись нових моделей, відпрацьовувати ідеальну посадку. І ось пройшло вже більше 2 років, як я в'яжу саме шкарпетки. Об'єднав жінок кар'єрний проєкт «Вона Хаб Дніпро», який допомагає знайти нову справу свого життя. Для учасниць організовують безкоштовні тренінги, курси, консультації та допомагають опанувати нову професію. Більше 90 жінок пройшли в нас навчання. Це перекваліфікація нової професії, це 3D-моделювання і 3D-ілюстрація, це побудова сайтів, це флористика, швейна справа, бізнес. 103 жінки в нас працевлаштовано за цей рік. Це різні, наші кар'єрні радниці, вони допомагають створити резюме, подати і навіть підготувати до співбесіди. Цілих аж 12 жінок за цей час відкрили власну справу або стали самозайнятими. «Вона Хаб» співпрацює з Центром професійно-технічної освіти. Саме там жінки здобувають нові знання. До нас приходять саме, мабуть, за зміною знаннями для сфери діяльності або розширення своїх знань і навичок умінь. Це професія, але скорочена, видається документ державного зразка. Терміни навчання від 2 місяців до 9, в залежності на яку професію. І курси вони є від 10 днів, місяця, 3 місяців. Благодійна організація допомагає жінкам, які переїхали з окупованих територій, пережили насилля у родині та бажають позбутися фінансової залежності. Крім працевлаштування, надають і психологічну підтримку. Антоніна Чайко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».